Сьогодні ввечері на Майдані Незалежності зібралися 5 тисяч людей. О 19-й розпочався мітинг, присвячений подіям 1 грудня 2013 року. 8 років тому після брутального побиття молоді на Майдані у центр Києва вийшов мільйон людей на акцію протесту проти свавілля беркутівців. Сьогодні організатори встановили сцену, з якою виступали учасники Революції Гідності. Після мітингу на Майдані представники громадських організацій вирушили до Офісу президента. Активісти вимагають звільнити керівництво Офісу президента Андрія Єрмака та його заступника Олега Татарова, а також не допустити здачі національних інтересів. Все відбувається мирно, правоохоронці пропустили людей на Банкову. Акція була анонсована 21 листопада під час вшанування початку Дня Свободи і Гідності. Ми анонсували акцію на 1 грудня. Ми маємо право на мирний процес, наша акція законна, ми подали заявку, ми не плануємо жодних силових дій.